Віталіна Лейби, мати учня Ужгородської початкової школи номер 1, обурена станом укриття, де під час повітряної тривоги переховуються учні, у тому числі і її син. Мова про сховище у підвалі Закарпатського художнього музею імені Йосипа Бокшия у самому серці міста на вулиці Жупанацькій, 3. За два тижні до початку навчання ми прийшли, тут був бруд, якісь цегла розбита, ну тут був просто жах. Якими силами там школи, напевно, привели це в порядок. Потім новий навчальний рік, знову питання укриття, знову нам кажуть, все буде добре. Стало тільки гірше, тому що тут з'явилися щурі, миші. Найбільша потреба – це санвузол, яким неможливо користуватися, тому що там не працює злив води, там, ну, взагалі, зараз… Там немає дверей, там немає світла, там немає нічого. Тобто, якщо ти перебуваєш тут 4 години, тут є, його потрібно просто привести в належний стан. І це обурює, тому що півтори року у нас вже триває активні бойові дії, є потреба постійно в укритті. З одного боку за 50 метрів управління освіти, з другого боку за 100 метрів Ужгородська міська рада, і ніхто не бачить. Світлини розлетілися по соцмережам і викликали соціальний резонанс. Фотографії були поширені ще далеко задовго до цієї публікації, тобто приблизно рік назад, і реакції не було жодної. Хоча коли тільки почався воєнний стан, коли виникла потреба в укриттях, ми бачили, що це укриття в не дуже хорошому стані, але ми віднеслися з розумінням, тому що Україна не була готова до таких подій. Але нам обіцяли, що все буде добре, що відремонтують, що приведуть його в належний стан. Ми навіть виявляли ініціативу власними силами привести його в належний стан. Аби розставити усі крапки над «і», адресуємо питання батьків до міської ради. Адже приміщення, де знаходиться сховище, у комунальній власності міста. І відкрите для всіх, не тільки для учнів двох шкіл, першої та другої, які заключили угоду. Укриття розраховано на 500 осіб, проте є нюанс. Об'єкт є пам'яткою архітектури, але воно відноситься до комунальної власності міст. Відповідно, балансоутримувачем є міська рада. Щодо того, чому туди діти ходять, ну, то є, на момент обстеження воно є обмежено придатним. Тобто є основні критерії, які мають бути у сховищі, вони витримані, однак є, прописуються приписи, які треба усунути. Володимир Кувик каже, над недоліками працювали, але суттєво ситуацію не покращило. Сховище і досі без води, без світла, з плісінню і гризунами. Потребує ремонту. Проте силами батьків його не можна виконати через те, що це пам'ятка архітектури. Фактично рік проводиться процедури щодо його приведення у належний стан. Однозначно, ну, це можна документально подивитися. Щодо затяжності реконструкції чи поточного ремонту, є процедура в тому, що, ну, це є пам'ятка архітектури, і вона затягнулася у часі. На сьогоднішній день кошти виділено, частину коштів виділено на поточний ремонт, і відповідно там будуть проводитися роботи. Ну, є тендерна процедура, яку треба витримати, і відповідно її треба виконати. Тому що, ну, потім зададуть питання, як це зробилося. Всі погодження треба зробити. Ну, от така ситуація. Як альтернативу пропонують укриття поруч у совиному гнізді. Воно облаштовано на 600 осіб. Умови більш-менш придатні для перебування.